Добренько, добренько. Я, як сліпий кошеня, я бачу лише ці слайдики, так що, якщо що, махайте мені ручкою і, ну, бажано голосом якось маякуйте, якщо будуть запитання. А я постарався зробити таке оверв'ю-вижимку, щоб сильно не вдаватися в деталі. До речі, деталі постараюсь занурити завтра під час мітапу у Львові. Отже, у кого буде час натхнення, приходьте, будемо раді всіх бачити. А сьогодні ми пробіжимось так по верхам, в принципі, по темі тестування і взагалі такій ері, як тестинг, яка пов'язана з нашою knowledge моделі. Я на свій превеликий жаль помітив, що вона достатньо скудненька і покриває такі дуже базові речі на рівні тулзів. Тобто ми не розглядаємо взагалі, що ми тестуємо, які є техніки тестування, як правильно це робити, для чого це робити. Ну, і виникає така купа питань, де вся ця інформація, звідки брати, чим користуватись. Отже, сьогодні я хотів би пройтись по різним типам тестування, які в нас є інструменти в цих типах, які є пекеджі, які ми можемо використовувати. Буду дуже вам вдячний, якщо ви поділитесь своїми наробками і розкажете, як воно у вас відбувається в проєктах. Я думаю, всі знайомі з, ну, окрім, напевно, останнього, таким підходом тестування, як юніт-тести, функціональні інтеграційні тести, перформанс-тести, ну і фазі-тестинг. Це от теми, які я хотів би сьогодні під час цієї виступи заторкнутися і проговорити. От. Але перш ніж ми приступимо до цих тестувань, ну, взагалі, нащо нам потрібні тести? Да? Тобто, по суті, тести, вони не приносять якогось бізнес-велів в проєкт, якщо погодитись з цим, так? Тобто, з одного боку, у нас є великий штат quality інженерів, які перевіряють роботу продукту. Вони роблять end-to-end тести, мануальні тести, можуть зробити automation тести і перевірити це все. Так? Якщо ми кажемо про юніт тести, це більше вже відповідальність дев-тіми, переконати, що та функціональність, яка імплементована, вона дійсно працює правильно. Різниця між юніт і інтегрейшн, так, я трошки заспойлерів, ми трошки далі розберемось. Я думаю, що причин, чому писати тести, кожен може з вас підібрати свої. От, наприклад, мій власний гол, коли я за те, щоб писати тести, я кажу, що ми будемо більш впевнені в тому коді, який ми написали, в той функціональності, який ми деліверимо, що вона працює і що от ми передбачили такі-такі кейси, вони відображаються в тестах. Так? Тобто ми впевнені, що вони підпрацьовують. І нам легше вносити зміни на шкод, бо ми маємо якусь впевненість, ми маємо інструмент перевірки, що ми не зламаємо того, що вже працювало. От психологічно для мене це дуже важливо, щоб команда могла спокійно продовжувати розробку, вносити зміни і не боятися зламати. Так? Для цього треба мати гарне покриття тестом. Це як один екземпл. Знову ж таки, причин може бути багато. Є підхід так званий test-driven development. Дуже раджу переглянути цей відосик. Він достатньо коротенький, десь 15 хвилин. Де автор навпаки каже, що, ну, раніше він був проти цього підходу, і, в принципі, основні мотиви, які брали в засаду TDD, ну, він дуже легко спростовував, казав, що для бізнесу це не має сенсу, якби моя робота не полягає в тому, щоб писати тест. Тим паче писати тести першим. От, але якщо ви переглянете відео, основна його меседж в тому, що такий підхід, як TDD, він дозволяє вам краще бачити, що ви маєте зробити наступним кроком. Да? Тобто ви не маєте тримати в себе в голові всі ці степи, які вам треба пройти, щоб досягнути своєї мети, якогось результату. Да? Тобто TDD дозволяє вам спочатку задефайнити контракт, задефайнити реквайрменти і далі вже думати над їх імплементацією. Ви можете в будь-який момент зупинитися, і потім повернутися, перевірити, що тести не проходять, вже фіксити функціонал так, щоб тести були виконані. Дуже прикольно, легко заходить, багато гумору, рекомендую. Це ми кажемо, в принципі, навіщо. Так? Наступний спіч, який теж надихнув на цю тему і взагалі замислитися, що це таке TDD, на що він потрібен і чого саме бракує в нашій knowledge моделі, це виступ для вчені на GopherCon. Це просто мітап в Лондоні, мітап лондонського ком'юніті, десь там на півгодинки. Він теж більш детально розглядає про юніт-тести, їхні причини, засади,
Що мені подобається в цьому виступі, там є декілька референсів на інші топі, ну, на інших спікерів, да, які присвячені цій тематиці. І Дейв більш занурюється в саме засади дизайну, тобто як правильно задизайнити систему, які йде вимоги до пакетів, на яких рівнях мають бути тести написані, щоб покривати і пакети, і API. І основний меседж, що ми можемо тестувати поведінку або імплементацію. Та, і от тестувати імплементацію – це ну, витрачання часу і ефортів. Бо імплементація може змінюватися, і тоді вам доведеться змінювати свої тести також. А коли ви тестуєте поведінку, тобто те, що очікується, те, що приносить бізнес-велю, це ви в сейф-позиції, якби, і імплементація може змінюватись, а тести будуть залишатися тим самим. От. Там багато ідей і порад по дизайну, теж дуже раджу вам переглянути її. Ну, і я думаю, що з цим конкурсом багато хто знайомий. Цих шарів може бути набагато більше, да, якщо ми будемо занурюватись деталі і розглядати вже більш детально. Це то, як варто перевіряти насичення тестів в вашому проєкті. Да. Тобто, якщо у вашому проєкті будуть переважати інтераційні тести, то при виявленні якоїсь там, якщо тест почне падати, ви будете витрачати велику кількість часу для того, щоб знайти місце або причину, чому він впав. Та, або вони у вас будуть дуже довго ранитись, бо їх буде ну, дуже багато, і тести вони, інтераційні тести вони раняться за визначенням довше. Ну, UI-тести або end-to-end-тести – це не лише там графік інтерфейс, тобто просто так на картинці зображено. Отже, кожен з цих леєрів, він тестує окремі речі. Якщо юніт-тести, вони перевіряють маленький скоп функціональності, який легко ізолювати від решти аплікації, ми просто дивимося на конкретну логіку і її перевіряємо. Або поведінку інтеграційну у нас, або функціональну, вони вже беруть якісь шматки системи, якусь компоненту і логіку, і перевіряють її роботу. Це може бути і хендлери, це може бути якісь задачі, які у вас в системі опрацьовуються або зав'язані, і якісь обробка даних, пайплайни. Вони можуть вимагати взаємодії з базою даних, з базою даних, з іншими системами, можуть базуватись на моках, хотіли. До речі, дуже важливий момент, аспект, коли ви пишете тести і використовуєте моки, будьте обережні, щоб ви не тестували моки. Декілька разів зустрічав ситуацію, що пишуть тести заради того, щоб перевірити, що повертає мок. Ну, тобто такий тест точно вже не має ніякого змісту. От. Ну і автоматизація UI-тестів – це я рідко зустрічав в Голангу, зазвичай це коли є якісь суміжні аплікації, тобто Go на бекенді, JavaScript на фронтенді, де там населені вже пишуть тести, які тестують UI. От, зазвичай у нас це перевірка API через Postman або якісь автоматизації. Про автоматизацію теж поговоримо трошки пізніше. Чи є запитання на цьому етапі, чи ми можемо рухатись далі? Тобто ми зараз поглянули, для чого нам потрібні тести, я дав декілька референсів, поділився своїм баченням, і ми розглянули, які в нас є тести по рівням, що ми можемо тестувати, що ми можемо перевіряти. Якщо все добре, то давайте рухатися далі. Юніт-тести. Трошки розглянемо в деталях. Знову ж таки, я дуже жалкую, що цієї інформації немає в нашій knowledge моделі, і будемо її додавати з часом. Вони можуть поділятися на, ну, знову ж таки, їх створювати можна на базі якихось принципів. От є така система, називається FIRST. Перше, що означає F, це FAST. Тобто тест, юніт-тести мають бути дуже швидкими. Вони не мають містити собі їх об'ємних алгоритмів ініціалізації, вони мають випрацьовувати за мілісекунди. Ну і девелоперам має бути комфортно їх перезапускати раз від разу. Тобто це база, на яких ґрунтується наша розробка. Наступний аспект, що юніт-тести мають бути ізольовані або незалежні. Тобто дані, які в юніт-тестах використовуються, не мають залежати від попереднього виконання тесту, іншого тесту, від системи, де вони виконуються. Тобто ми можемо кожен тест взяти і запустити окремо, і результат буде той самий, незалежний і все таке. Думаю, це зрозуміло. Так? Відтворювані, тобто незалежно від дня, від часу дня, від пори року, від environment, де вони запускаються, тест мають виконуватися однаково. Мається на увазі, що з одним і тим самим результатом, незалежно, чи ми запустили його локально, чи він виконався на сесії. Теж будьте уважні і можна писати тести, які ламають цей принцип. Наступний аспект.
Так, у мене якісь діла є. Self-validating – це, в принципі, ідея тестування і юніт-тестів, що ми кажемо системі протестуй себе. Тобто нам не потрібно перевіряти додатково щось ще. Ми запускаємо тест, він або проходить, або ні, і у нас вже є результат. Pass or fail. Тобто більше ми нікуди не ліземо, не перевіряємо в базах даних, скільки там рядочків створилося, або які там ID-шники засетилися, або якісь статуси, якісь рекорди. Тобто все це перевіряється в самому тесті. Нас цікавить лише критерії, пройшов, не пройшов. Ну і наступний момент, як ви бачили, срок або таймлі. Ну тут два різних аспекти. Мається на увазі, що дані, які використовуються в тесті, мають бути якомога більш повноцінними. Да? Тобто одна з метрик, це ми можемо перевіряти на код coverage, те, що нам дає інструмент. На жаль, те, що ми не можемо перевірити, це наскільки глибоко перевіряється тестом самі дані, які передаються. З цього приводу можна затронути трошки, прийти на інший слайд, де я цю тему якраз більше розкриваю, які саме дані ми маємо передавати, як валідувати, чи покрили ми достатню кількість кейсів, чи не покрили. Ну і тут референс, де ви можете знайти більш детальний опис цих принципів. Я думаю, що ви гарно запам'ятали. Зараз хотів поговорити трошки про якість даних, і коли ми кажемо про якість даних, які ми використовуємо в тестах, то ми можемо розділити дані на якісь класи, ну, еквівалентні класи, да? Тобто, якщо ми, наприклад, ми написали функцію, яка переводить латинські літери з нижнього регістру в верхній регістр. Да? І в нас розбивається все даних, які ми передаємо, на там, літери, цифри, недруковані символи, спецсимволи. Да? Ну, от, зараз, на жаль, трошки пройду далі, бо неправильно оформив презентацію. Та, і наступний аспект – це по класам розділити, наступний аспект – це розділити їх по межам. Тобто ми всі знаємо, що в нас є обмеження будь-якого типу, да, і може бути переповнення цього типу і ну, зациклювання значень, що може призводити також до багів. І тому варто перевіряти не лише значення з якоїсь групи або класу, а ще і межові значення цієї групи. Це якби теж покращить результат нашого тестування, можна знайти більше кейсів. Знову ж таки, це не буде впливати на coverage. Ну, от це приклад, про який я казав, де, коли ми розбили тестові дані на групи, які, в принципі, узагальнюють роботу всередині, ну, якісь очікувані результати, які ми можемо отримати. Та? І от приклад тепер даних, які є межовими і ознаками цієї групи. Теж. Та? Подумайте, як часто ви з таким підходом дивитесь на свої тести, тобто, знову ж таки, з моєї практики, те, що зараз спостерігається, один-два кейси, які просто перевіряють success-pass, і ну, цього навіть недостатньо, щоб покрити, показати гарний coverage, та я вже не кажу про те, щоб перевірити функціональність більш-менш. Отже, будьте уважні, звертайте на це увагу, і постарайтесь користуватись цією характеристикою тестів також. Тобто, які дані використовуються під час тестування, з яких вони беруться. З приводу, де взяти дані, ви можете використовувати підхід використання golden файлів, можете використовувати різні генератори. Зараз вже є декілька пакетів fake, які можуть генерувати різні типи, там номера карток, адрес, імен, whatever. Да? Тобто, все це дуже легко автоматизується і просто виглядає. Так, наступний, до чого я хотів би вас спрямувати, це виступ Метраєра. У нього, мені здається, є щонайменше два виступи цьому пов'язано. Це один, це Art of Testing, де він розглядає всі ці підходи, саме техніки, які можна використовувати для тестування. Він там часто згадує, він дуже любить себе рекламувати, в нього є прикольний пакет IS і MOC, то вони мінімальні, ну, мають мінімалістичний інтерфейс, і, в принципі, ну, як на мене, на практиці задовольняють там 90% кейсів, які потрібні під час тестування. Тобто зробити, щоб написати, знову ж таки, умов ніяких, ви просто використовуєте там is equal, is там, error, is not null, ну і так далі. І, в принципі, робити всі ті асорти в один рядочок дуже елегантно. Там можна ще навіть коментарі використовувати.
МОК, він використовує підхід, коли структура містить філди, які вже є функціями, тобто функції сигнатури. І що ми робимо під час тесту? Ми просто визначаємо імплементацію цих філдів. Да? Вони вже підміняються під капотом, і МОК генерить нам цю структуру, яка все робить всередині. Воно виглядає достатньо елегантно і штабельно, без там зайвої магії з рядочками замість наших методів. Це наступний виступ, це Михайло Хашимото, організатор, не знаю, власник HashiCorp, думаю, всім відома людина. Свій час він зробив декілька виступів з приводу Advanced Testing with Go. Ви знаєте, що вони, мені здається, близько 9 продуктів є вже на ринку, можливо, зараз вже більше, і щонайменше 8 з них вони написані на Go. І велику частину кодової бази вони займають саме тести. Це дозволяє їм наймати там студентів або випускників вузів там, і одразу вносити їх в проєкт, вводити їх в проєкт, і вони починають контриб'ютити там на перший-другий тиждень вже в проєкт. Ну і це достатньо стабільно, сейф, бо є тести, які захищають всіх від помилок нових інженерів, які ще не так добре ще знають систему, можуть ще недостатньо мати досвіду в продакшн, розробці і так далі. Дуже раджу переглянути. Там, в принципі, всі ці базові техніки із Golden файлами, із тестуванням, із мокінгом також згадуються, розглядаються. Ну, хто, можливо, забув, варто нагадати і освіжити свою пам'ять. Так, це по юніт-тестуванню в цілому, інтегрейшн-тестуванню. Так, зараз ми переходимо трошки до перформанс-тестінгу. А в нашій моделі є згадування про бенчмарк PPROF інструменти. Я зараз хотів би згадати трошки про інший аспект. Це вже як зовнішнє тестування, ну і взагалі, нащо нам потрібен перформанс-тестинг. Тобто, коли ми готуємо рішення, яке буде виходити в продакшн, і ми передбачаємо, що там буде завантажені наше рішення, має працювати стабільно, так? Багато хто скаже, що його дуже швидкий, що він гарно утилізує ресурси. І, в принципі, немає за що перейматися, та, тобто тримати десь тич connection, він може, все нормально. Але все ж залежить від умов. Да? Тобто, по-перше, це лише інструмент, да? Тобто це вже на нашій відповідальності, як ми його використаємо. Тобто, в залежності від імплементації ми або отримаємо гарний перформанс, або не отримаємо. Тобто завжди, коли перед продакшном, варто робити перформанс-тестінг, і також варто мати в себе готовий фреймворк, ну, що я маю на увазі, інструмент, який вам дозволяє вимірювати зміни в перформансі в залежності від там, якихось змін в продукті. Тобто ви щось змінили, або оновили, або викрутили нову фічу, ви перевірили, яка вже дельта отримався. Тобто де ви втратили, де ви там зробили швидше, або навпаки. Одним з інструментів є Vegetta. Як і Apache Benchmark і багато інших інструментів, де вона дозволяє в конкурентному режимі відправляти реквести. Що мені не подобається, вона розбита по ідеології Ніксовій, тобто там декілька інструментів, один з яких генерує лод, атакує, грубо кажучи, якийсь endpoint або ряд endpoint'ів. Інший, який аналізує вже репорт, будує, тобто репорт можна побудувати в різних видах, гістограм, JSON, або навіть в даних, які будуть легко відрендерені через інші інструменти. Да? Тобто у нас є така варіативність. Ми можемо навіть будувати графіки в інтерактивному режимі, тобто під час тестування вже будувати, відмальовувати графіки. А все це є на GitHub, в сторінці описане, тобто як цим користуватися. У нас на проєкті ситуація така, що поведінка юзера достатньо непередбаченою, тобто, щоб її якось прогнозувати, щоб зробити лоу-тестінг, нам потрібно замалювати поведінку декількох користувачів, там 2, 5, 10, 20, і там складний механізм авторизації, вони мають робити різні операції, мати купу відмінностей, тобто нам довелося написати свій власний інструмент, який буде генерити ці запити. Це от в plain-тексті просто як HTTP-протокол дозволяє, тобто ми емулюємо, але як постмен просто генерили собі ці дані, і Vegetta дозволяє з таким потоком працювати. Тобто на вхід ми через pipe подаємо ці дані, вона їх кидає на сервер з потрібним нам параметром по завантаженню і збирає вже респонс. Так. Сорян.
Йдемо далі. Тобто ми проговорили про load testing. Це зрозуміло. Да? Load testing, ми просто перевіряємо, чи витримає наш application стандартне завантаження, тобто яке ми передбачаємо на продакшені. Ми можемо ідентифікувати слабкі місця, або де в нас є затримки, які ми хочемо, і їх оптимізовувати. Наступним типом перформанс-тестів є стрес-тест. Стрес-тести – це коли ми даємо навантаження більше, ніж ми очікуємо. І ми вже дивимося на point of failure, тобто яка частина системи відкаже першою, або зламається першою, або почне неправильно відповідати. Тобто це вже наступний рівень після того, як ви зробили лоу-тестинг, переконали, що у вас все працює. Ще одним варіантом performance-тестинг – це endurance-тести. Endurance дуже часто знехтують, і його запускають на продакшені, і це буває просто як випадково, де, коли приходить репорт від адмінів чи від девопсів, що, хлопці, у вас там ресурсів не вистачає, а ми бачимо, що у нас є memory. От, які сказуються лише на протягом якогось тривалого періоду часу. Та ендуранс-тести, вони полягають в тому, що ми запускаємо систему під лоудом і дивимось, як вона буде себе вести там день, два, тиждень, п'ять і так далі. Тобто, такі тимчасові тести. Тривалі тести, так? Наступний тест – це Spike Performance Testing. Spike використовується для того, щоб перевірити, як система буде працювати, якщо там у нас раптово зміниться лоуд, да, тобто якщо там юзери якийсь піковий бізнес-тайм прийдуть в систему, що, як вона себе буде вести, тобто як вона цей спайк буде обробляти. Volume testing – це тестування з великою кількістю даних, тобто а що буде система, якщо у нас там буде не 10 тисяч рекордів, да, а 10 мільйонів рекордів. А ще якщо у нас юзер робить операцію не на 1000 айтемів, а на мільйонами айтемів. Ну і так далі. Да? Тобто ми от починаємо досліджувати такі кейси, які спочатку здаються нам нереальними на продакшені, але все може бути. Тобто ми не можемо передбачити, як аплікейшн буде використовуватись. Тобто якщо це дозволяється нашому API, то воно має підтримуватись і стабільно працювати. Тут теж можуть виникати нюанси. От, наприклад, у нас на проєкті ми зіткнулися з тим, що у нас були кейси, коли ми в запити, в query, в in вставляли оці ці 10 тисяч значень. Да, ну і хто знається на SQL, розуміє, що так робити не можна, бо це забиває на сам аналізатор query, і ця база починає дуже повільно обробляти запит. От. І тут багато є рішень. Одне з них – переховувати на тимчасові таблиці, створювати їх транзакції, заповнити даними і робити через джойни потрібні запити вже. Це як варіант. Наступний, напевно, останній варіант по performance testing – це scalability. Тобто, як ваша система буде скейлитись? Чи підтримує ваш application запуск декількох інстансів? Як вони між собою будуть обмінюватися з даних? Тобто, тут велика перевірка на то, наскільки ваша імплементація зав'язана на global state. Тобто, ви починаєте розуміти, що global state насправді це прикольно, це швидко, ви там можете щось змінити, і воно все буде працювати, але якщо ми починаємо скейлитись, та, то у вас логіка стає непередбачуваною. От. В принципі, це по перформанс-тестингу, що варто знати, до чого варто готуватися. Звісно, що перформанс-тестинг ми не можемо робити на самому початку, коли в нас ну, немає дизайну, немає імплементації. Тобто перформанс-тестинг передбачає вже якусь там прототипчик, хоча б, да, щоб якийсь API був, було задокументовано, тоді можна починати підготовку, розробляти інструменти, розробляти ці підходи. І коли вже буде на виході якісь там перші мета-версії продукту, вже запускати ці тести, дивитись, перевіряти, чи воно satisfy or not. Good. На цьому моменті чи є якісь запитання? Якщо ні, то ми рухаємось далі. Fuzzy testing або fuzzing – це достатньо цікавий тип тестувань. Його автором, ну і в принципі мейнтейнером основним є Дмитрій В'юков, це інженер з Google. От, він є таким дуже значним контриб'ютором в Go в плані рантайму, в плані конкуренції, тобто його спеціалізація на non-locking algorithms. І от, ну, достатньо розумний дядько, я його дуже поважаю. У нього є два виступи, які можна переглянути. Один на GoFreconi, він розглядає декілька тулзів по Race Detection, по GoFuzzo, і окремий виступ там на російській, де він суто про GoFuzzo розповідає, як він працює.
От ідея в фазі тестінг в тому, що ми не знаємо, який інпут для нас є валідним, який є невалідним. Тобто ми пишемо тест таким чином, що файзен це по суті генератор. Він генерує якийсь інпут, який наша система має сприймати. Тобто ми не можемо його передбачити. І файзен він базується теж на часі, тобто він з часом трекає, які комбінації даних проходять, які не проходять, і змінюється. Да? Тобто він самонавчальний. Тобто його треба після його написання, підготовки, його треба запускати на тривалий проміжок часу, щоб він знаходив баг. Коли з'явився цей інструмент, він з'явився, звісно, не одразу, не з першої версії, то жодного пакету стандарт лайбрері не було, які б пройшли успішно GoFast. Тобто у кожному з них були знайдені або якісь рейси, або якісь приписання даних, ну, тобто були знайдені баги, які були виправлені і, в принципі, дозволили далі просуватися. Такі типи тестів достатньо, ну, як на мене, вони корисні, да, знову ж таки, але я не сказав, що їх прямо варто використовувати будь-де. Тобто ви бачите, наприклад, це дуже гарно вкривається з юзер інпутом. Да? Тобто ми не завжди можемо перевірити ці варіації, навіть якщо ми edge case якісь перевіряємо, це дуже маленький процент, ну, відсоток того, що ми можемо переконатися, перевірити use case. От там нам допомагає GoFuzzing, тобто на інпуті даних, на перетворенні даних, ми пишемо свої функції. Це може бути просто як структурка, якась бінарника через Go. Мені здається, GoP називається, да? Тобто те, що з бінарника нам, як і gRPC, перетворює вже якусь структуру дані. От, перетворює нашу структуру, скормлює на вхід, і там ми вже дивимося на якісь аутпути. От, тобто у них має бути критерій, коли цей, знову ж таки, це інженер закодовує критерій, коли цей тест пройшов, коли він впав, коли він правильно розпарсив дані, тобто що вважати фейлером системи, що вважати фейлером самого файзингу. В принципі, ну, більше, я думаю, що на цьому треба дивитися, вже розглядати і брати якісь приклади і на них показувати. На цьому етапі я хотів просто вас познайомити з таким інструментом, зауважити, де він може бути для вас корисним. Так, я думаю, що на цьому будемо завершувати, та, і речі, які я хотів нагадати, зауважити, знову ж таки, це здебільшого слова від дівчині, що розглядайте кожен пакет як незалежний самодостатній юніт, з яким можемо працювати, тобто включаючи тестування. Те, що ми проговорили, в принципі, що тести мають бути покривати поведінку, а не імплементацію. Ну і знову ж таки, те, що стосується дизайну, коли ви так пишете тести, то знову ж таки, кожен пекедж має надавати API в якості його поведінки, а не то, як ця поведінка імплементована. Тобто, коли у вас в публічному API пекеджу світиться якісь helper функції, то це не є good, тобто ви світлюєте якусь імплементацію, яка не є доречною, яка може змінитися і зникнути, тобто створити собі самі якісь, ну, проблеми в майбутньому. Так, ну і це висновок з першого току, який я вам теж презентував. Добренько, якщо немає запитань, я всім дякую. От трошки корисних хвилиночок, які я позбирав, коли готувався до цієї презентації. Я думаю, що всім вони відомі, але, знову ж таки, я дуже раджу переглянути ці виступи. Вони самі по собі є дуже якісними зібранням досвіду, ну, гоферів вже, не знаю, з багатьма роками досвіду, та, і можуть надихнути вас на новий етап тестування і поліпшення ваших систем. Та я всім дякую. Якщо є запитання, саме час їх задати.